Welcome to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station 91.3 CGCR FM. My name is Maxim Kazakov, and it is my pleasure to host this program for the next hour. Шановні слухачі, вітаємо вас на нашій програмі «Музика України» на радіостанції CGCR. Просимо вас переказати вашим друзям про нашу програму і просимо вас гостити з нами кожної середи о 11:30. Дякуємо! Першим музичним гуртом на сьогодні буде гурт «Ловець снів» з міста Житомир. Вони грають музику в стилі інді-рок, поп-рок, поп-панк. Кожна їхня пісня – це сон, момент життя, який заворожує слухача та спонукає рухатися з ними в одному ритмі. За 3 роки творчої діяльності вони організували концерти по всій країні. Завдяки повній віддачі на сцені підкорюють серця навіть найвибагливіших слухачів. Виступають на різних площадках, фестивалях. «Ловець снів» – це завжди якісний звук, цікаві пісні та позитивні емоції глядачів. У 2019 році вони випустили свій дебютний альбом «Мріяти», який підкорив серця більше десятки тисяч слухачів. А пісні «Неідеальні» та «Мріяти» пробилися в ротацію до багатьох радіостанцій. Тож до вашої уваги пісні «Мріяти» та «Неідеальні» композиції в нашому ефірі прозвучать від гурту «Югабіт», також із міста Житомир. У їхньому репертуарі композиції драйвової, хард-рок-н-рольної та прозорої лейтової музики з ніжними нотками віолончелі та яскравим звуком труби. Вони прагнуть ділитися енергією їхньої творчості на концертах та фестивалях. Тож до вашої уваги композиції «В полоні цього світу» та «Корабель». Композиції метал-групи з Івано-Франківська «Пілум», створеної у лютому 2019 року. Склад групи: вокал Сергій Божко, гітара Андрій Швидченко, гітара Ластік Ластовецький, бас-гітара Тарас Олегович, ударні Юрій Гікавчук. До вашої уваги пісні «Жити так» та «Арена» із альбому «Децимація». The next group, Raising Sabotage, from Kyiv, hits with heavy psych and desert rock since 2015. Raising Sabotage new single Serpent, which is released by Robosfell of Digital, is a story about core fears and the refusal to accept disappearance. It is the master's attempt to find the truth. It is understood that the end is yet to come, but the master tries to deny it. Oh,
You're listening to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station, 91.3 CGTR FM. You are listening to Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station, CGTR 91.3 FM. До вашої уваги гурт Невма, київський інді-рок гурт, який з'явився 1 квітня 2015 року. За цей час гурт виступив на одній сцені з відомими командами, став фіналістом другого рок-фестивалю Кубок Road 66, зайняв друге місце на фестивалі Rock Clip Kyiv UA і також отримав спеціальний приз журі за третє місце в Indie Music Festival. До вашої уваги, композиція «Мене поставили на паузу». Ми прослухаємо від гурту «Зелень». Колектив був створений у 2006 році в місті Києві. Працював у стилі український мікс-рок, використанні різноманітних стилів для створення унікального звучання групи. Команда «Зелень» асоціює назву свого колективу із зеленим кольором, кольором молодості, свіжості, енергії, руху та змін. До вашої уваги композиції «Віра» та «Зайчик». Позиції українського гурту «Неон» «І я засну, а також забувай мене». Зараз чинить тим, я прошу.
більше, ніж ми витати разом, разом зможу так і знати. And the last composition for today will be Kaman Schmack's Soul Space. It was Canadian-Ukrainian composer who lived in Canada. He was writing electronic music, it's art electro style. You can also join his YouTube channel, Kaman Schmack's Music.
You have been listening Musica Ukraine, a program of contemporary Ukrainian music on your community radio station 91.3 CGTR FM. Шановні слухачі, просимо вас переказати вашим друзям про нашу програму і просимо вас гостити з нами кожної середи в 11.30 ранком. This is Maxim Kizakov, thanking for your joining our program this afternoon and inviting you to join us again next Wednesday at 11.30 morning for an hour of musical enjoyment Ukrainian style.